входа. Давай вот здесь, в одну, Цінелоньки, вона ілюстрація до слогану, який ми просто надрукували на принтері. Дядя Ренат не трогай наш сад. Це долоні людей та дітей, які хочуть, щоб цей сад залишився місцем для відпочинку всього Маріуполя, а не був прилеглою територією до обслуговування будівлі приватного підприємства. Вас запрошую підійти зараз вже ближче до цієї колонки, залишити свої долоні. У нас ще є чисті листочки, де в нас є гроші це зробити. Гумові рукавички всім даємо, щоб руки залишалися чистими. Будь ласка, підходьте. Завершуємо частину мітингу із виступами. Дуже дякую всім. Дякую. Минулого разу ми зібрали 960 підписів, ми передали до мерії. І ще надходять і надходять, тобто можна сміло говорити, що більше тисячі в нас є. І люди ще далі збирали. Просто так, як ми вже передали до міської ради, ми не продовжували, ну не оголошували. Просто люди-ентузіасти, які там брали тиждень тому, ось зараз, будь ласка, мені принесли ще там два листи, а кожен лист ще 20 підписів. Тобто 5 листів – це ще сотня, 10 листів – ще 200. І їх багато, дійсно. Бути. Сьогодні збори. Це є єдиний юридичний документ, з яким ми можемо звертатися до депутатів, до сесії. Чому? Тому що це виявлення всіх громад. Організовувати повинні ці збори мешканці. Тому у нас Щукіна, вона як квартальна, КСН Морський, вона має повне право організовувати ці збори. А ми, як мешканці, як представники громадських організацій та громади міста, маємо право підписувати ці збори. Коли ми назбираємо... Хто ти така, що ти підписуєш, що ти будеш? Д'явол на дорозі, ти що сумасшедший? Так, подожди. Ви дружаєте в Україні, чи можете українську мову? Пишіть заявлення, пишіть. Пишіть заявлення. Не трогайте мене, будь ласка, руками. Добре, добре, даруйтесь. А що там, з тарифами у вас вже все закончились? Галатно. Едьте в Росію, там розговарюєте на русском. Якщо ви не розумієте, ну і що? А я в Росії родилась. І розумію і русский, і українську мову.